Період розпаду скляної пляшки – 1000 років, пластикової – 400. Одна маленька батарейка може забруднити 400 літрів питної води, а ртутна лампа – завдати непоправної шкоди навколишньому середовищу. Про це розповідали вихованцям підліткового клубу «Універ» під час екскурсії на підприємство «Ековін». Если работать сейчас с детьми с этого возраста, проводить, как мы делаем, сначала теоретическую часть, потом практическую, мы будем абсолютно иметь новое поколение, которое будет более осознанно, более, так сказать, качественно и экономно, терпимо относиться именно к вопросу сохранения окружающей среды. Негативний вплив сміття на довкілля дуже просто зменшити, розподіляючи побутові відходи. Я дізналася, що треба берегти природу, сортувати всеньке сміття. А як ти його будеш сортувати? В окремі ящики. Прозорі пляшки окремо від кольорових, для паперу та скла також різні контейнери. Так працює лінія сортування твердих побутових відходів. Після розподілу вони відправляються на повторну переробку. Величезна кількість речей, яка виготовляється, навіть візьмемо одну лише ПЕТ-пляшку. З ПЕТ-пляшки виготовляється фліс, з ПЕТ-пляшки виготовляється, з переробленої ПЕТ-пляшки виготовляється синтепон, наповнювач для зимових курток, синтетичні коврові покриття, черепиця. Систему сортування сміття у нашому місті ввели 1,5 роки тому, але тема і досі не втрачає актуальності. Тому чергове заняття екоклубу вирішили провести під гаслом «До природи не неси шкоди». Не кожен дорослий знає цю практику, як саме сортується сміття, а ми намагаємось дітям вже шкільного віку донести це, щоб вони знали на майбутнє, щоб вони також розказували своїм батькам і знали, як це робиться на практиці. Після невеличкої лекції діти переглянули тематичну презентацію та зіграли у вікторину. Олександра Панкевич, Андрій Сулейко. Новини. Телеканал Вінниччина.